Добрий вечір. В ефірі новини. Говоримо про те, чим відзначилась п'ятниця. Я Ольга Бондарчук. Від початку доби на сході країни окупанти вже кілька разів атакували позиції армійців. Зранку з протитанкового ракетного комплексу вдарили по оборонцях Троїцького у Попаснянському районі. З гранатометів і кулеметів противник вів вогонь в районі Березового і Пісків на Донецькому напрямку. Протягом минулої доби 4 ворожі обстріли. В Луганській обладміністрації повідомили про масований обстріл Золотого. Неспокійно також було неподалік Станиці Луганської та на Приазов'ї. Розвести військову техніку поблизу Станиці Луганської з 26 листопада. Таку пропозицію зробила українська сторона на черговому засіданні у Мінську. Про це повідомила віце-спікер Ірина Геращенко. Україна також запропонувала переформатувати політичну підгрупу на цих переговорах і засудила проведення псевдовиборів у тимчасово окупованих районах Донбасу. В Азовському морі пройшли військові навчання. Українці відпрацьовували умовний обстріл ворожих кораблів. Військові інженери відточили навички змінування десантно-небезпечних ділянок берега і морські підходи до них. А реактивно-артилерійський дивізіон умовно обстріляв десантні кораблі супротивника з реактивної системи «Ураган». Маневри в Азовській акваторії відбуваються на тлі російських провокацій. Як відомо, з квітня силовики країни-агресора без обґрунтування затримують український суд, що прямують в порти Бердянська і Маріуполя. І сьогодні ж на Запоріжжі пройшли масштабні тактико-спеціальні навчання на випадок негоди. Вперше за багато років рятувальники залучили не лише вже звичну наземну спецтехніку, а й повітряну. Відтепер для порятунку людей область матиме власний гелікоптер. Усі подробиці у наших кореспондентів. Мужчина, що з вами? Ви живі? Заблокировано. 20 автомобілів уже добув в сніговому полоні. Це легенда сьогоднішніх навчань. До постраждалих спочатку пробивається спецтехніка, потім викликають гелікоптер. Зазвичай, аби пробитися крізь снігові замети до постраждалих, а потім евакуювати, потрібні години, а то й доба. Так, наприклад, було минулої зими. І ми пам'ятаємо тоді, коли із-за невчасної подачі інформації дорожніми службами у нас 1800 людей, з яких 50 дітей оказались в заторах. Дуже велика кількість машин була. Відтепер рятувати людей стане легше. Уперше за багато років в області під час рятувальних робіт зможуть використати гелікоптер. До того ж, власний. Гелікоптер застосовувався у нас до 2008 року, знаходився з Харкова, з авіатряда Гризодубова. Після 2008 року в Запорізькій області техніки авіаційної не було. Залучати авіатехніку рятувальники тепер планують регулярно, адже територія області чимала. Тільки протяжність берегової лінії Азовського узбережжя – 400 кілометрів. Досить часто стикаємося з проблемою, коли на великих територіях, особливо в акваторіях Каховського або Азовського моря, в нас зникають рибалки на човнах або потребують допомоги людям. Визначити їх координати, місце знаходження зразу неможливо, коли ми знаходимося на берегу. Після закінчення навчань рятувальники звітували – до зими готові. Утім, справжній іспит – випробування негодою – ще попереду. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал «Інтер», Запорізька область. Верховна Рада ухвалила бюджет на наступний рік. Вперше за історію незалежної України парламентарії погодили урядовий кошторис майже за півтора місяця до Нового року. Працювали депутати всю ніч. Отже, поглянемо, що обіцяє нам головний фінансовий документ. Доходи очікують на рівні 1,019 мільярда гривень, витрати 1,112 мільярда, дефіцит бюджету 2,3%. Мінімальна зарплата з 1 січня зросте на 12% до 4173 гривень. Курс гривні на кінець 2019 року прогнозують такий 29,40 за долар. В уряді запевняють, що в проєкті кошторису зберегли всі пріоритетні напрямки фінансування – армія, освіта, медицина і подальша децентралізація. Це означає, що ми маємо абсолютно стабільність. І в кінці цього року, і наступний рік є непростий,
і економічна, і політична, оскільки у нас є величезне навантаження зовнішніх боргів. Але разом з тим цей бюджет є збалансованим і реалістичним, що дуже важливо. Ми зберігли всі програми і безпеки, оборони, і медицина, і освіта, і будемо будувати дороги, і децентралізація, яка отримує додаткові ресурси. Мільярд гривень, який у бюджеті передбачений на фонд президента України, витратять на студентські стипендії і гранти для молодих вчених. Про це Петро Порошенко заявив на зустрічі зі студентами Київського національного торговельно-економічного університету. Глава держави пообіцяв вже найближчим часом оголосити конкурс на керівника фонду. Там, де є угоди з іноземними університетами, допоможемо стипендіями тим студентам, які є відмінники і виїжджають для того, щоб отримати, навчатися за кордоном, але обов'язково повернутися до України. Молодим вченим, які позбавлені будь-якої бюджетної підтримки, буде абсолютно прозорої моделі виділені гранти. Друге у Смілі – розблоковані. Мітингувальники розійшлися після того, як місцеві депутати вчора під вечір ухвалили рішення, що місто бере на себе борги «Сміла-Енергоінвест». Приватна компанія 8 років опалювала райцентр і за цей час заборгувала «Нафтогазу» майже 86 мільйонів гривень. І хоча договіри з приватниками міста розірвало ще навесні, НАК відмовлявся давати газ, допоки борги не погасять. Котельні запрацювали лише після втручання президента. Але вимоги «Нафтогазу» залишились незмінними. Міська влада має розрахуватися з НАК і укласти офіційну угоду на постачання газу. Тоді обурені жителі перекрили всі виїзди з міста. Комунальники рішення депутатів сприйняли без радості. Я почув, що мені дають доручення на підписання договорів. І відповідальність буде лежати на мені. Лічно, то, що мій підпис буде на ці документи. То, що ви проголосуєте, то одне. Я не хочу брати на себе відповідальність, якою би ви не було. Я прошу міського голову звільнити мене сьогоднішнім числом. Будь ласка. Завтра в Україні та в десятках інших країн вшановуватимуть пам'ять жертв Голодомору 32-33 років. Провідні держави світу вже визнали його геноцидом українського народу, з умисним винищенням мільйонів людей комуністичним режимом. Що лишилося у пам'яті українців з тих років? В матеріалі Анастасії Старовойт. М'ячеславу Казимировичу 87. Він був зовсім малим, коли його родина, в якій було 10 дітей, виживала в голодні роки. У пам'яті лишилися розповіді рідних. Дуже добре знаю, як вимирали люди. Сім'ями вимирали повністю. Нас ось до путі вулиці, якщо взяти, то одна сім'я повністю. Геть і діти, і батьки помирали. Не було кому хоронити. То так, хто де знав, там хоронив. Із 2007-го історики Баранівського музею, що на Житомирщині, фільмували свідчення очевидців Голодомору. Ну, стидний шухлядок, фасолі. То такі ходили люди, звали їх Красна метла. Вимитуть, що є, геть і ту фасолю заберуть. Попухли з голоду. На роботу йдеш, і ти ж думаєш, коб як того кусочка вимнять, і взять це, сховати це зерно, десь пити снупа, щоб взяти додому його і змолоти на жорнах. Прослухавши усі розповіді, фахівці помітили одну особливість. Ми були вражені тим, що свідчення людей майже всі схожі. Причина одна і та ж Голодомору – геноцид проти українського народу. Відбирали, забирали останнє, навіть вигрібали з печі. Історики запевняють, померлих значно більше, ніж відомо офіційно. Через масову гибель жертв ніхто не рахував. Дуже страшно те, що помирали діти. Наприклад, по Полянківській чотирикласній школі вели облік. Там написано, що загинуло, померло від голоду 30 дітей. Но дітей дошкільного віку ніхто не обліковував. Ніхто не знає, скільки їх загинули. Вимирали цілими селами. Деякі ще 39-го року під час перепису просто зникли з карти Баранівського району. Місцевий історик, засновник музею, показує місце, де на понад 4 гектарах землі колись було стихійне кладовище. У 50-х роках його розорали і перетворили на поле. Було поселення, яке називалось Холодова гребля. Проживало 380 чоловік. Но
Тут похоронення не тільки з цього селища, тут похоронення із рядом існуючих хуторів. Це Голушівка, Ганівка, Зелене Стойло, це Будисько, село, яке ще існує. Завтра мільйони українців вдома і в усьому світі запалять свічки на підвіконнях та о 16-й годині хвилиною мовчання вшанують пам'ять жертв Голодомору. Анастасія Старовой, Дмитро Курченко, новини, телеканал «Інтер». Родичі жертв збитого рейсу MH17 подали на Росію до Європейського суду з прав людини. Про це повідомляє нідерландське видання НОС. Рідні 55 загиблих звинувачують Москву у порушенні їхніх прав і саботуванні слідства. На їхню думку, Росія приховала важливу інформацію від міжнародної слідчої групи, натомість представила фальшиві факти. І ще раніше до суду у Страсбурзі подали документи родичі загиблих з Австралії, Нової Зеландії та Малайзії. Півроку тому слідчі заявили, що в липні 14-го лайнер був збитий комплексом «Бук», який незадовго до цього прибув на територію Донбасу з російського Курська. Британська поліція оприлюднила нове відео з підозрюваними в отруєнні Скрипалів. На трьох записах з камер спостереження російські грушники Петров та Боширов ходять вулицями Солсбері 4 березня. Саме цього дня був скоєний замах на російського екс-шпигуна та його доньку. Слідчі закликали відгукнутися всіх, хто в період з 2 по 4 березня міг бачити підозрюваних. Тим часом журналісти BBC поспілкувалися з поліцейським, що постраждав від ураження нервово-паралітичною речовиною в будинку Скрипалів. Каже, через загрозу забруднення новичком він втратив свій дім і все майно. А лікування після отруєння було дуже болісним. Я був наляканий, це був страх перед невідомим. Коли я думав, у якому стані перебувають Скрипалі, просто ціпенів. І мене дуже сердив той жахливий, небезпечний спосіб, у який було скоєно замах. Масштабні лісові пожежі охопили Австралію. Полум'я впритул наблизилося до житлових будинків, тож там оголосили евакуацію. Через задимлення призупинена робота місцевого аеропорту. Сильний вітер заважає вогнеборцям зменшити площу займання. До гасіння залучили авіацію. Тим часом в американській Каліфорнії, що досі не оговталась від схожого лиха, чекають нової біди. За прогнозами синоптиків, туди йдуть потужні дощі. А забиті попелом дренажні системи можуть не впоратися з потоками води. Торік повінь та суви у цьому штаті забрали життя 17 людей. І про інші міжнародні події далі в нашому огляді. Теракт у Пакистані. Троє смертників намагалися прорватися у посольство Китаю в місті Карачі. Унаслідок перестрілки з охороною усіх трьох нападників ліквідували. Також загинули двоє поліцейських. Відповідальність за атаку взяла на себе організація «Армія визволення Белуджистану», яку в Пакистані вважають терористичною. Її представники звинувачують Китай у виснаженні місцевих природних ресурсів. Пекін інвестував мільярди доларів у інфраструктурний проект, який має з'єднати китайську провінцію Сяньцзянь з портом Гвадар у пакистанській провінції Белуджистан. Ще один теракт стався у місті Калая, розташованому у так званій зоні племен на північному заході Пакистану. На місцевому ринку здетонувала саморобна вибухівка, закладена в коробку з овочами. 31 людина загинула, ще понад півсотні дістали поранення. 17 з них у критичному стані. Незадовго до вибуху очевидці бачили підозрілого молодика з закритим обличчям, який приїхав на ринок на мотоциклі. Хто стоїть за злочином, наразі невідомо. Щонайменше 26 людей загинуло і півсотні поранено через вибух на військовій базі у провінції Хост на сході Афганістану. Терорист-смертник підірвав себе в приміщенні мечеті на території бази. Усі жертви – військовослужбовці. Вони саме зібралися в мечеті на ранкову молитву, коли прогримів вибух. Поки що жодна з організацій не визнала себе винною в цьому теракті. Моторошний розпродаж. Напередодні ввечері у торговельному центрі міста Гувер, штату Алабама, сталася стрілянина. У переповненому з нагоди Чорної п'ятниці шопінг-молі двоє підлітків, посварившись, відкрили вогонь. У закладі зчинилася паніка. Поранено двоє людей, серед них 12-річна дівчинка та один зі стрільців. Іншого знешкодила поліція. Бренд «Дольче & Габбана» офіційно вибачився перед китайцями. Очільники компанії Доменіко Дольче і Стефано Габбана записали спеціальне відеозвернення, щоб врятувати репутацію своєї модної імперії. Її солідно підмочила невдала реклама з китайською моделлю, яка намагається їсти італійські страви паличками. Компанію звинуватили в расизмі, а онлайн-крамниці почали знімати речі бренду з продажу. «Дольче & Габбана» ризикує втратити для себе китайський ринок.
Автомобіль, який можна припаркувати в будь-якій шпарині, розробили ізраїльські науковці. Одним натиском кнопки машина зменшується до потрібних розмірів. Тож затори для такої автівки не проблема. Про переваги трансформера на колесах – Віталія Кушмирук. Цей автомобіль – утілення мрії чи не кожного водія. Його можна припаркувати там, де звичайна автівка ніколи не поміститься. Авто і так малогабаритне – приблизно 1,5 на 2,5 метри. Але воно може й звужуватися лише до 1 метра вшир. Ось ти натискаєш кнопку, і за 1 секунду авто складається до 1 метра. А це приблизно розмір паркомісця мотоцикла. Тож таким автомобілем можна керувати на лімітованій швидкості і припаркувати його будь-де, як мотоцикл. Машину-трансформер розробили інженери із Тель-Авіва. Кажуть, вона не лише компактна, а й легко маневрує між великими автомобілями на перевантажених дорогах. Ми витрачаємо купу цінного часу, стоячи в заторах або шукаючи, де припаркуватися. Саме тому в нас і виникла ця ідея. Ми розробляли все з нуля і дійшли до такого багатофункціонального рішення. По-перше, це впевненість і безпека під час водіння, а по-друге, зручність у паркуванні. Машина розвиває швидкість до 90 км за годину, а коштує в середньому на 40% менше, ніж звичайний автомобіль. До того ж, вона працює на електриці, а тому дружня до довкілля. На одному заряді можна проїхати порівняно небагато – 180 км. Але розробники вважають, для міста це ідеальний варіант. До того ж, зарядити батарею обійдеться водіям не більше, ніж у 1,5 євро. Оскільки автівка така легка, а об'єм батареї невеликий, її можна підзаряджати від звичайної домашньої розетки. Або ж використовувати режим швидкого заряджання на електричних станціях. Наразі винахід тестують, та інженери планують, що машини-трансформери з'являться на ізраїльських дорогах уже наприкінці наступного року. Попит на них є й за кордоном. Віталія Кушмирук, новини телеканал «Інтер». Канарки з усієї України готуються до пісенного конкурсу. Протягом року принаймні вокалісти підбирали репертуар, розучували ноти і тепер нарешті продемонструють свої таланти. Хто і як готує цих професійних співаків, розкаже Катерина Сиривкова. Ось так звучить пісня торішнього чемпіона. В українському конкурсі беруть участь лише канарки вівсяночного наспіву. Цей вид виводили кілька століть. Їхній голос неможливо переплутати зі співом канарок інших видів. Пісні Кеннера оцінюють за спеціальною системою. Канарки вівсяночного наспіву можуть бути жовтими, білими, зеленими, рябими. Червоними, червоно-чорними вони бути не можуть. Кожна група одноманітних звуків, умовно кажучи, да, називається коліном. Треба, щоб вона їх не переплутала місцями і повну пісню вона виконала декілька разів. У природі канарки навчаються співу у старших птахів, співають лише самці. Це пов'язано з їхньою біологією. От. Справа в тому, що самець, він має якось привабити самицю на свою територію, от, як чимось її причарувати. А самки, вони не співають, але вони уважно слухають. Виховання професійного співака починається від народження і триває близько року. До того ж, для птахів формують спеціальний раціон, який змінюють залежно від етапу навчання. Для цього потрібно досконало знати фізіологію канарок, тож власники навчаються десятиліттями. Результат залежить і від таланту Кеннера. Із 30 пташенят бодай один зможе стати конкурсним співаком. До них підставляється пташка-вчитель або їм прокручується запис правильної пісні. От їх витримують в певних умовах, щоб вони не у них не було контакту, скажімо, там з якимись там сторонніми звуками, які вони можуть сприйняти, запам'ятати і вставити в свою пісню. Мало її навчити співати правильну пісню. Треба так її навчити, щоб вона заспівала саме в той момент, коли буде потрібно. Щороку цей конкурс збирає найкращих пернатих співаків з усієї України. Цьогорічний чемпіонат відбудеться вже завтра у столичному будинку природи. Катерина Сиривкова, Олексій Шматов, новини, телеканал «Інтер». Сучасне мистецтво проти фейкових новин. Напередодні у Чорнобильській зоні презентували незвичайний арт-проект. За задум авторів, він має нагадати про небезпеку фальшивих повідомлень у ЗМІ. Поліна Спасенко розповість більше. Нічна Прип'ять, центр міста. Колись звідси починали
відбувалися усі радянські урочистості. Тепер же тут верховодить сучасне мистецтво. Знайомтесь, артефакт. І це не просто монітори та провані з фольги. Це діджитал-скульптура. І в неї своя місія. Має за мету привернути увагу до важливого суспільного питання. І наразі це питання в нас медіаграмотності. Ми стали дуже багато часу проводити онлайн. І це знаходить відповідь у мистецтві. У мистецтві New Media Art, який поєднує в себе аудіо, відео, активізм, інші види мистецтва. Автор проєкту Валерій Коршунов каже, надихався фантастичною повістю братів Стругацьких «Пікнік на узбіччі» та фільмом «Сталкер» Тарковського. Місце для скульптури «Чорнобильська зона» символічне. Чорнобиль – це така ситуація, яка торкнулася кожної людини. Трагедія, вона також і була інформаційною, тому що теж було маніпулювання інформації, теж було запобігання її розповсюдження. У повісті Стругацьких «Пікнік на узбіччі» було розказано про зону відчуження, яка з'явилася, була сильно під охороною держави, куди не пускали людей. І в цій зоні коли з'являлися артефакти. І ось ми вважаємо, що зона відчуження в нас вже з'явилась, і саме час з'явитися артефакту. Саундтрек до проекту написав французький композитор Крістоф Етьє, номінант на Греммі, у співпраці з українським медіамицем «Рассвіт». Поміж нот і біту заховані звуки Чорнобиля. Дехто навіть пішов у танець. Музика хорошая, конечно. Не, правда. Ну, такое впечатление, что мы приехали на какую-то вечеринку. Приємно просто, що Чорнобиль перестає бути такою, як, ну, асоціацією з чимось трагічним, і стає об'єктом туризму, об'єктом сучасного мистецтва. Майже 1,5 мільйона гривень на втілення проекту виділив Державний український культурний фонд. У Прип'яті діджитал-скульптура пробуде недовго. Куратори планують влаштувати артефакту гастролі Європою. Поліна Спасенко, Андрій Ярковий, новини, телеканал «Інтер». У Рівному над головами перехожих літають крилаті слони. Це перший в Україні діджитал-мурал – 350 квадратних метрів доповненої реальності. Хто і як змусив слонів ширяти по стінах будинку, знає Сніжана Сидорук. Цей мурал на рівненській багатоповерхівці з'явився кілька днів тому. Зовні звичайна величезна картина, на якій зображені слони з крилами. На спинах у них будинки, стінопис яких сотні. Але цей особливий і єдиний в Україні. Він може оживати. Варто лише навести на нього мобільний телефон чи планшет, і тварини починають літати. Магія! Ніякої магії, переконують автори проекту. Лише співпраця художників та айтішників. Одні замалювали звичайними фарбами 3,5 сотні квадратних метрів, інші розробили цифрову візуалізацію. Створити мурал у Рівному вирішили місцеві активісти. Подібний арт-об'єкт побачили у Будапешті. Відтоді почали шукати можливості та гроші, аби реалізувати ідею. Працювали півроку. Треба було придумати, провести конкурс, знайти відповідний будинок. Будинок мав бути утеплений, будинок мав бути багатоповерховий. Потрібно було знайти митців, таких художників. Художники приїхали з Луцька та Львова. Свої проекти обговорювали з рівнянами. Вибрали сюжет з давньоіндійської легенди. Це називається «Літаюче місто». Ми несемо таке добре, позитивне, і ми можемо поділитися цим позитивним, ну, як мінімум, між містами нашої України. Автори сподіваються, що мурал сподобається усім містянам. Так як ми тут живемо, то вирішила своєму сину показати, думаю, що йому сподобається. Ось, і просто вражена. Дуже класно. Дуже класно, що воно супроводжується не просто діями, а ще звуковий супровід. Окрім слонів, які літають, тепер ще на одній із багатоповерхівок у центрі міста заспівали й птахи. Зображення художники нанесли ще влітку, а от оцифрували його лише зараз. Птах, кажуть митці, символізує вільну думку і можливість обирати свій шлях. Автори проєкту сподіваються, що мурали з технологією доповненої реальності невдовзі з'являться по всій Україні. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Рівне.
У бельгійському Брюге завершується приготування до фестивалю крижаних скульптур. Організатори називають його першим у світі цифровим музеєм льодового мистецтва. В експозиції витвори 40 майстрів з усього світу оживуть завдяки новітнім 3D-технологіям. На створення 80 фігур знадобилося 500 тонн криги і мільйони світлодіодних ліхтариків. Відкриється царство Снігової королеви вже завтра. Тисячі вогнів освітили небо над Таїландом. Над містом Чіангмай здійнялися паперові ліхтарики. Традиційним фестивалем світла тут відзначають закінчення сезону дощів і початок зими. За місцевим повір'ям, вогники очищають господарів від усього поганого і несуть добрі побажання тим, кого любиш. Добрими і теплими побажаннями на вашу адресу завершує свій робочий тиждень. А о 20-й у цій студії зустрічайте Олексія Ліхмана з підсумковим випуском подробиць. На все добре.